Ми вітання на фабриці новин. шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо на календарі, 14 жовтня. А ми підбуваємо підсумки минулої доби. 13 жовтня, п'ятниці або ж п'ятниці, 13-го, поговоримо про те, що під час неї відбувалося, які ми маємо результати стане на сьогодні. На суботній ранок підпишіться на фабрику новин. Ставте уподобайки цьому відео, ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть свої коментарі у підтримку нашої роботи, моєї роботи. Дуже приємно читати вашу підтримку. Направду, і ти розумієш, що. Для кого ти працюєш? Ось це найголовніше, і що це отримує відгук по ту сторону екрану. Дякую вам, друзі, за те, що ви з нами. Отже, продовжуємо говорити про Авдіївку, тому що тут тривають бої. Уже фактично четвертий день боїв, виснажливих боїв на цьому напрямку росіяни. Не втихомирюються, фактично що е, зараз все дуже і дуже інтенсивно продовжується. Проте я скажу свої судження, е, які полягають у тому, що можливо вже сьогодні зранку у зведенні генерального штабу ми побачимо поступове зменшення втрат окупантів, а відтак зниження їхньої інтенсивності подальших дій. Е, поясню, з чим це може теоретично бути пов'язане. Проте це лише буде припущення, але обов'язково згадаю про те, що у вчорашньому вечірньому зведенні генеральний штаб зазначив, що збито чергову російську пташку. Су-25, ще один, нагадаю, перший, нещодавно 316-й, зараз вже 317-й літак збито, так ось 316-й було збито 10 жовтня в небі над Авдіївкою, зараз вже 317-й російський штурмовик Су-25, повідомляє Генштаб, знищено. В чергове додається мінус російська пташка. Але повертаючись до Авдіївки, що маємо тут? Не маємо Втрат значних втрат позицій, якщо тим паче говорити про опорники, є руху сіряку. Так тут мусимо визнавати навіть попри те, що немає значних змін на карті або немає повідомлень від генерального штабу, але втрат великих таких потужних позицій немає. Бої тут не вщухають. Вони взагалі не припиняються. Росіяни тиснуть як з півночі, так і з півдня. По все тих же напрямках. Фактично, що з півночі з Красногорівки на степове і Бердичі з веселого в напрямку. Прошу в напрямку Авдіївського Коксохіму із району, о, власне кажучи, Терикону, про який росіяни кричали ще позавчора, що вони його зайняли, і про це окремо Хохма. Ми зараз про це поговоримо. На півдні напрямки, по суті, три: Це з Веселого і Спартака через Донецький аеропорт на Опитне. Другий напрямок це з водяного. На Северне і третій напрямок це по трасі з пісків в напрямку Первомайського. Це незмінно. Ті ж самі фактично величезні ресурси росіян, за деякими повідомленнями до 10 тисяч бійців зосереджені зараз тут російського війська мається на увазі, які кинули на штурми Авдіївки з метою її оточити. Але в принципі можемо говорити, що ось ця спроба бліцкригу, на які розраховували Росіяни, вона фактично повністю провалилася. Фактично, всі ті втрати, які зараз отримали під Авдіївкою Росіяни, вони вже перевершили легендарні втрати під вуглидаром взимку цього року і Білогорівські втрати влітку чи весною минулого року пам'ятаєте? Ось ті такі події, коли росіяни намагалися форсувати річку Сіверський Донець, ось тут в районі Білогорівки, котра Луганської області, е, і в цій ділянці вони втратили просто величезну купу техніки. Е, так ось Авдіївські втрати зараз вони вже направду перевершують ось всі ці. Російські, так би мовити, оптика досягнення Вугледару та е, на Навдівці справді дуже-дуже значні втрати. Тож я думаю, що після цих трьох-чотирьох стартових днів натиск мав би зменшитися. Е, е, чому? Тому що, в принципі, в росіян тактика бліскриго і полягає в тому, що три дні. Три дні, три-чотири. Ну, максимум ну навіть п'ять не бувало, такого чотири дні вони мають вони мають можливість і мають запаси інтенсивно тиснути. Після цього у них відбувається має відпройти або якась ротація, або має відбутися відтак переосмислення того, що ж далі робити. Тому що в принципі росіян дуже такі короткострокові плани на бліцкриги зазвичай не будують ну приблизно триденної тривалості. Ось якщо завтра ми побачимо уже. Інші цифри у зверненні генерального штабу я маю на увазі зменшення. То ми зрозуміємо, що вже сьогодні почалося зменшення цієї інтенсивності. Хоча направду подейкою, що в окупантів боєкомплекту загалом для того, щоб штурмувати Авдіївку, десь приблизно на тиждень півтора. Побачимо, як буде все далі розгортатися. Проте точно бліцкриг у них не вдався. Це факт. Uh, давайте далі знайомитися із кадрами того. Побоїща можна сказати, яке влаштувало наше командування для росіян в, в, в Авдіївкою. По перше, почнемо з Красногорівки. Це північний фас оборони Авдіївки. Ось тут таке відео опублікували аналітики Діпстейту. Верифікували цю роботу якраз на цьому напрямку з. Наслідками розбиття великих російських колон з броньованих машин з танків. От, ви бачите, щось горить, щось заїхало в сіряк, не знає, куди йому далі їхати. Що робити. Чекає, коли його доб'ють наші дрони. Головне, аби дронів вистачало, снарядів, аби вистачало, і на цей ресурс потрібно друзі всім миром скидатися. Ось власне ось такі кадри: це все з під Авдіївки, район Красногорівки, північ Авдіївки. Окупанти досі на жаль, нема. Намагаються там штурмувати, застосовуючи велику кількість піхоти та техніки. Хоча можливо і не на жаль, можливо, це справді цинічно може звучати, але те, що вони втрачають таку велику кількість техніки, це в якійсь мірі навіть добре для наших оборонців, які тут зайняли позиції, встихай, тільки перезаряджати набої, грубо кажучи, і розставляти міни. Знову ж таки, головне питання, головна проблема, аби того всього вистачало. Ось це зараз головна необхідність. Е, зрештою, я сказав, що вам обіцяв розповісти цікаву історію щодо терекону, про який росіяни кричали, що все взяли. Пригадуєте, така була історія 12 жовтня, тобто позавчора. Е, так, от вони настільки його не взяли. что уже учора в пабликах своих писали. Давайте зацитую отчетку. Что, цитуючи информацию про то, что, значит, Терекон в районе как Коксахима полностью зачищен uh, от еще інші російські паблики, уже вчера писали. К сожалению, данная информация – это ложь. Бои идут на подступах, а Авдіївський Терекон остается под контролем противника. Никто никуда не отступил. Бьются там. Конкретно бьются. Uh, Такой, на правду, Авдеевский Коксахим – Як і Терекон поруч із Коксохімом, він в наших руках. Росіяни постійно ж згадайте, як вони, попри те, що деякі зараз визнають провали, але як вони постійно підігрівають інформаційний фон своєю абсолютною брехнею. То вони спочатку взяли бердичі. Де це були бердичі, Це було 10 жовтня. Перший день наступу їхнього на авдійському напрямку. так от вони вже брали бердичі. Бачите, як далеко лінії бойового зіткнення від від Бердичів. Дуже далеко. Потім уже позавчора вони брали Коксохім разом із точніше, навіть тоді ж, 10 жовтня, вони брали Коксохім, який розташований ось тут, аж ще ну, не, не, не далі, ніж Бердичі від лінії фронту, але доволі так на пристойній відстані. Е, позавчора вони брали Авдіївський е, терекон. Ось він тут. Давайте перемкну на супутникову карту і його побачите, ось це якраз Терекон. Е, його брали. Так само не взяли максимум сірою зоною наблизилися. от це максимум, тому що тут в цій ділянці розбили російські танки, просто запустили посеред мінних полів, зробили короткий коридор, возесенький коридор. Наші захисники і в цьому коридорі полупили російські танки. От і все, всі їхні досягнення. Навіть уже вчора їхня пропаганда абсолютно нічого не кричала. Вони просто, в принципі, так загально говорили: взяли Авдіївку, ну вже майже взяли Авдіївку. Е, ну знаєте, тому я три чи чотири дні, допоки триває цей наступ, постійно кажу: не читаємо російську пропаганду, довіряємо українським джерелам, а особливо офіційним е, ресурсам. Е, втім, наші захисники направду тут е, титанічних зусиль докладають для того, щоб ворога стримувати. Точно я постійно повторююся з таким певним. Е, Попередженням точно вам сказати, чим це все завершиться, не може ніхто. От чесно, дуже складна ситуація на одійському напрямку. Не сказати, що вона продовжує загострюватися, але витримає той, Кого буде більше ресурсів, направду росіяни прагнуть тут оточити наше груповання і витіснити витіснити його з під Авдіївки в цей час на південному фланзі, це ми говорили про північ на південному фланзі зосереджені зусилля окупантів напрямку Первомайського. Тут вони прагнуть діти по трасі до Карлівки, до висот Карлівки, тому що тут насправді панівні висоти, які дозволяють українській артилерії дуже успішно працювати по російських окупантах, наступаючих. З під Донецька відтак в Первомайському флангу 59-та бригада теж відчайдушно тримає позиції. І теж учора дуже яскраве відео з'явилося від 59 ки як вони знищують ворожі танки, які, знаєте, загубилися, заїхали на позиції і загубилися. От власне піхота, FPV, Мавіки з ось такими скидами роблять дива, які призводять до анігіляції російських наступальних ресурсів і в підсумку тотальних їх підривів. Ось це по БМП працюють. А от зараз ви побачите, як вибухає яскраво російський Танк це такий собі опенгеймер в мініатюрі. От пара російських танків кудись виїжджає на позиції. Він уже один чи то задимівся, чи то він дими використовує. Ну таке враження складається, що це просто він від своєї від своєї соляри, так так димить, але вибухає він наслідок скиду. Добряче так, це все робота 59 ї бригади. Нагадує це район. Первомайського піски Первомайське, де так само наступають росіяни на позиції наших військових ще південніше в районі Красногорівки, однак уже Мар'їнської, така вона дивовижна Донеччина в неї не одна Красногорівка, Це по лінії Старомихайлівка, Красногорівка. Тут теж наступають росіяни і теж, наприклад, підрозділи президентської бригади, окремої президентської бригади, показали, як вони знищують вночі з з ударних дронів. Із роботою по окупантів різними засобами ураження по їхній бронетехніці. От вони знищують окупантів. Робота номер раз ворожий БМП, яка підірвалася на міні-боєкомплект, здетонував. Далі буде робота ще по наступній. Бронетехніці противника і в підсумку вся оця ворожа атака на Красногорівку. Однак уже Мар'їнську вона буде перервана бійцями президентської бригади. Це вже друга ураження другої БМП гранатометом. Бачите. Ну як воно все ж таки все завершується, і підсумкові результати ось цього неуспішного штурму від росіян уже на наступний день. Зранку бійці президентської бригади показують, як вони вийшли. І бачите, добивають іще FPV дроном після влучання гранатомета, так щоб уже точно було. Ворожі БМП приїхали в притул до наші позиції і згоріли вщент. Визнають бійці окремої президентської бригади. Все це під Мар'їнкою. Красногорівською Мар'їнкою. Е, якщо ми змістимося дещо північніше на Купінський напрямок, то що можна тут повідомити? Перше, в районі Орлянки, на жаль, є невелике просування в районі Сірої зони в окупантів, і це навіть верифікується на мапі е, внаслідок тих відео, які є, е, верифікували це і зробили таку роботу осінтиську провели аналітики Інституту дослідження війни. Е, вони сказали, що ще 12 жовтня, тобто поза. Вчора окупанта на жаль досягли обмежених успіхів у районі Орлянки. Однак, в цей же час будь-які переможні вигуки щодо просування на лінії Лиман. Перша Сіньківка, про що пише російська пропаганда, немає. Тож, в принципі, купінський напрямок теж дуже стійко тримається. І всі ті підрозділи 25-ї армії окупантів, котрі сюди були направлені, поки що. Дуже обмежені результати отримують, зрештою, як і під Авдіївкою. В е, Купінський фронт стоїть Лиманський фронт, так само тримається. Е, от єдине, що можу ще додати візуалізаційного, те, що ви друзі, любите, це зображення як. Зникає з лиця землі російська тяжола гнімтна система ТОС-1А. Це такий, така реактивна система залпового вогню, яка стріляє, зливає все вогнем, куди прилітають його снаряди. Ну і зрештою, ця зброя працює у відповідь теж дуже потужно, в плані того, що коли прилітає по ТОСу, він вибухає ось таким величезним другим уже за сьогоднішній огляд. Опенгеймером друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там є Опенгеймери, там і аналітика. На аналітика. Я е, з новинного контенту потроху переключаюся більше на те, щоб провокувати інтелектуальні дискусії у своїй авторській спільноті. Тож підписуйтеся на мій блог у телеграм-канал у Телеграмі, телеграм-канал Пихньо, Пихньо. Нижні підкреслювання ньюз так як бачите на екрані. Шукайте у стрічці пошуку або в описі до цього відео. Краще навіть в описі до цього відео знаходьте посилання пряме на мій телеграм-канал. Тоді вам не доведеться нічого друкувати, нічого шукати. Просто тицнули і долучилися. Буду радий вас там бачити. Е, Продовжимо із е, оглядом карти бойових дій. Отже, немає ніяких значних зрушень в окупанті, навіть попри те, що в них е, уже півтора тижні, як на Купінському напрямку, триває дуже серйозний наступ, так само, як і вже. Е, Більше пів тижня триває, триває все це на Авдіївському. На Бахмутському. До речі, я вчора розповідав про те, що є е, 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 не стільки просування наших бійців, скільки відступ ворога е, до траси 0512. Це траса від Бахмута е, до Опитного Одрадівки і Миколаївки Другої. Зараз вони фактично ось і якщо з Миколаївки Другої звернути до Курдюмівки, то таким, такою є лінія оборони Росіян на цьому Бахмутському напрямку. Е, буквально такі. Позавчора було ось це ця зміна на карті з Витісненням якраз росіян немає значних просувань наших, тому що просто спускатися із е, висот, якими є Кляшівка, Андріївка по відношенню до тієї ж одрадівки та опитного немає потреби, немає сенсу наших бійців. Краще тут стояти і косити окупантів, які розташовуються далі на схід, е, але ж вони вперті тваринки, які намагаються відновити свої втрачені позиції, е, і вони лізуть. Відтак е, наші бійці їх. Просто знищують межі цієї сірої зони, тому нормальні, скажімо так, окупанти думаючи, або ті, хто трошечки хочуть ще вижити, вони вже розташувалися по трасі 05-12, яка є важливим логістичним шляхом підвезення до Бахмуту. Це траса на Горлівку. і по суті вона зараз вже не функціонує, Ця траса. Це якщо по Бахмутському напрямку. Перейдімо до напрямку південного району Токмака, де окупанти знову в чергове спромоглися на низку контратакувальних дій, які навіть були показані на відео від наших бійців. Ось це окупанти їхній танк разом із піхотою, який намагається просунутися на штурм, але йому заважають наші дрони, наші міни. От Дон Камікадзе, FPV. класна дуже зброя, дешева, ефективна. Зупиняє броню, головне, щоб оператор був досвідчений. Ось такі колони дещо менші насправді ніж на авдіївському напрямку, але при цьому ну, спроби у ці все ж таки існують. І наші бійці дуже стрімко всі ці спроби присікають. Це конкретно в ході такого відбиття штурму російських окупантів українськими бійцями було знищено, як повідомляється, шість танків. Три бойові броньовані машини конкретно БМП машини піхоти і близько 30 Чоловік особового складу ворога було ліквідовано у ході ось такого відбиття російської контратаки на токматському напрямку. Все це відбувається у межах цієї кишеньки на її флангах, де окупанти хочуть зробити наболіче, але цього вже дуже давно не виходить зробити. Я розповідав про те, що активізувався правий фланг нашого наступу на лінії нестерянка Копані, і, зокрема, якраз із Копанів, давайте покажу вам точну геолокацію, де була проявлена буквально вчора на відео робота 128 ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ось в межах цього цієї сірої зони, де я учора розповідав, що. Окупанти задавали ударі по наших позиціях, а зараз вже ми можемо побачити, як наші бійці здійснюють штурм посадок якраз у цій сірій зоні, яка вже, вочевидь, не є сірою. Отже, це робота 128 окремої штурмової бригади. По-перше, зверніть увагу на тактику, як класно застосовується пара танків, і як наші бійці йдуть в штурм. Зліва прикриває цілу смугу, як прикриваються насамперед фланги, зліва. Дими, справа посадка, яка, вочевидь, або сіра зона, або а, за нашими бійцями. Далі пара танків працює по ворожих позиціях, не даючи навіть підняти голову окупантам. Під'їжджає в цей час паралельно уже машина десанту, ну якась бронетехніка. Так, БМП так само починає насипати разом із танками по ворожих позиціях у лісопосадці. А на цьому нагадую, Токматському напрямку: кожна лісопосадка по суті, це є надзвичайно укріплена оборонна позиції. Так ось таким е трійничком танк разом із бронемашиною починають продовжують точніше гатити по ворожій посадках, що забезпечує висадку українського десанту, і далі це відео завершиться тим, що ворог утікає із позиції, ось так здобувається. Кожен укріп район. А правда на запорізькому напрямку, кожна посадка це є по суті опорним пунктом. Це є у кріп районом, який надзвичайно складно брати. Але в цьому конкретному відео від 128 ї бригади ми спостерігаємо просто фантастично злагоджену позицію е, роботу, е, координацію, яка забезпечує доволі таки успішне і безпечне. Старуйте за е, висаджування українського десанту, що в свою чергу призводить до втечі окупантів, що ми зараз побачимо на ось цих завершальних кадрах цього відео. Ну і ще з низкою, е, це вичули для розмінування е, снаряди летять, і ворог відступає. Ось так здобувається результат потрошечки. По кожних 100-200 метрів, але на Токматському напрямку наші бійці просуваються. Я не втомлюся про це говорити. Тим часом йде робота по тилах е окупантів і по їхній інфраструктурі. Взагалі, чесно кажучи, обіцяють на одному із напрямків фронту дуже цікаві новини найближчим часом, якщо все вдасться. Де саме я не буду говорити, не вповноважений, але заінтригую друзі. Тому дуже уважно стежте зараз за фронтом. Е зокрема. Наші бійці сил спеціальних операцій, які координують партизанів на окупованих територіях, повідомили, що в Мелітополі, в тилу в глибокому тилу ворога, було знищено фактично внаслідок диверсійних дій. Учора в 7.30 ранку підірвано залізничну колію. В результаті цього вибуху пошкоджено не лише залізничне полотно, але й потяг, що цікаво, який доставляв боєприпаси для армії Російської Федерації із тимчасово окупованого Криму. Туди він міс віс, Мелітополь, е, якраз боєприпаси, назад повертався. Знаєте з чим? І з усім краденим, зокрема там зерновими ще з чимось, і все це звозив е, до м, території окупованого Криму. Ось така от історія е, окупантів завершилася в Мелітополі зусиллями наших е, якраз партизанів, які координуються силами спеціальних операцій. Більш того, підрив цього чергового мосту у Мелітополі, як зазначають у ССО вчора в офіційному коментарі. Вони сказали, що це відрізає логістику окупантів від постачання боєприпасів. І палива на запорізькому напрямку це дуже і дуже перспективно та цікаво. І до речі, робота по мостах, по такій якраз інфраструктурі, активізувалася на лівобережжі Херсонщини, про що якраз теж доповідають окупаційні канали. Дякуємо їм за інформацію. і За коригування є такий населений пункт цукури. Сподіваюсь, що я правильно вимовляю його. Якщо ні, то виправте мене у коментарях. Він на лівобережжі Херсонщини, і отут якраз в районі цукур. Я так розумію, що через північно-кримський канал, ось цей міст е, буквально таки учора теж було знищено ударом Хаймарса. До чого б то воно має призвести гадки? Немає, але сподіваюся, що буде дуже успішно для наших військ. Ну давайте так зберігати оптимізм, вірити в Збройні Сили України, не вірити російським паблікам, хіба що коли вони говорять, що у них все погано е, і то. Навіть цю інформацію потрібно до неї обережно ставитись, бо вони патологічні брехуни. Я ж вам дякую за довіру. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, коли хочете так само отримувати більш розширену, можливо, аналітику е в моєму виконанні. Мого авторства, пихню нижні підкреслення Ньюс, авторський блог. Пехньо, в описі до цього відео є посилання на нього. Буду радий вас там, друзі, бачити. А наразі дякую за вашу увагу тут. В огляді карти бойових дій за 14 жовтня. Поставте цьому огляду свою подобайку, підписуйтесь на фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і обов'язково пишіть свої коментарі. Мене звати Василь Пехньо, Я вам кажу на все добре і до зустрічі вже в понеділок. Ну якщо, звісно, вихідними не станеться чогось екстраординарного. На все добре.